Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Парадоксально, але, як правило, боротьба з бідністю до добра країни не доводить. Тому що, якщо ми з вами подивимось на економічний розвиток, то досягнення добробуту і процвітання – це рідке виключення. От Фарід Захарія колись сказав, наприклад, що Південна Корея – найуспішніша економіка світу. Але на одну Південну Корею ми з вами знайдемо і Гаїті, і Бурунді, і Гватемалу, і Нігер, і кого там тільки немає. Країни, які боролися з бідністю, але інколи навіть погіршили своє становище. А такі країни, як Південна Корея, такі країни, як Японія, такі країни, як Ізраїль, такі країни, як Польща, хіба вони боролись з бідністю? Мені здається, вони робили дещо інше. Вони робили якісну структурну трансформацію своєї економіки, вони себе перевинаходили в певному сенсі. Тобто, і це зовсім не боротьба з недоліками, з бідністю чи з дефіцитом ресурсів. До речі, багато дуже людей і політиків, зокрема, вірять в те, що бідність – це нестача грошей або нестача ресурсів. А як це виправляється? Ну, на їх думку, є просте рішення. Якщо ресурсів не вистачає, треба їх десь взяти, в ідеалі у когось забрати. Да? Тобто, скажімо, зробити деолігархізацію, забрати гроші у олігархів, поділити їх більш там правильно, більш справедливо, і вони з'являться. Інколи зрозуміло, що і цього вже не буде достатньо, або це не спрацює, і тоді дивляться, а де можна ще взяти? Ну, зовнішні донори. Наприклад, наше нинішнє становище вимушене під час війни, те, що наша економіка, по суті, більш ніж наполовину залежить від зовнішнього донорського фінансування. І багато людей, і я бачу багато людей в політичному істеблішменті, вони щиро вірять в те, що повоєнне відновлення України і наша модель економічного розвитку нова, вона повинна бути пов'язана з тим, що ми маємо навчитись правильно просити гроші у донорів. Да? Тобто, що просто треба більше цих грошей. Буде більше цих грошей, приплив оцих грантів, кредитів і, можливо, колись і інвестицій в Україну, він створить у нас економічне диво. Хтось каже, ну, подивіться на Польщу, тому що в Польщі там вже 10 мільярдів євро вони щороку отримують від Євросоюзу. Ми ж теж вступимо в Євросоюз, теж будемо отримувати якісь кошти оцих структурних фондів, так? Але ті, хто розбираються в економіці, вони розуміють, що причина економічного успіху Польщі, вона не в отриманні 10 мільярдів євро від Євросоюзу. І вона жодним чином, звісно, не в реформах шокових так званих Бальцеровича. Та? Тобто це хайп і це міфи для тих, хто абсолютно не розуміється. До речі, я записував відео про інтерв'ю Нобелівського лауреата Джозефа Стігліца, який згадував там в тому числі про справжні причини економічного успіху Польщі. Тобто справа не в грошах, не в їх дефіциті, а справа дещо в іншому. До речі, ми про це будемо говорити у Києво-Могилянській бізнес-школі 29 числа, тобто вже цього тижня, ми будемо проводити таку відкриту розмову з Миколою Вікнянським і Сергієм Наздрачовим. Ми будемо говорити про інновації в розвитку України і про унікальну книгу Клейтона Крістенсена, яка називається «Парадокс процвітання». Вона якраз присвячена тому, що треба не боротись з бідністю, і треба не просто поліпшувати щось в інкрементальний спосіб, да, поліпшити спосіб роблення чогось, що ми вже і так робимо, а треба навчитися робити особливий тип інновацій. Інновації, які пов'язані зі створенням нових ринків. Я називаю це розширення економічного простору країни, коли ми не просто поліпшуємо щось, що ми робимо. Тобто не просто ми там збільшуємо врожайність, наприклад, зернових чи там кукурудзи чи чогось ще. Не просто збільшуємо видобуток, скажімо, там руди з якогось там гектару корисних копалин, да, там і щось подібне. Тобто, а коли ми робимо інновації, пов'язані зі створенням нових ринків. Тобто мова йде тут, по суті, про дизайн ринків, про економічну інженерію, про розширення економічного простору, про зміну моделі розвитку, яка, якщо вона запроваджується, то вона приводить нові гроші в країну, вона залучає людей в країну, вона залучає увагу від інвесторів з усього світу, вона залучає економічних гравців. Тобто це зовсім
інший, якісно інший підхід до економічного розвитку. Ми будемо говорити про різні типи інновацій, тому що вони зовсім не однакові. Ну, по-перше, якщо взагалі сказати про сам термін інновації, це теж важливо, тому що багато хто думає, що інновації – це майже те саме, що винаходи. Да? Тобто, от там… Не знаю, там Ілон Маск робить інновації, космічний інтернет, там, чи, наприклад, якісь проривні абсолютно речі. От інтернет – це інновації, так? А щось менше – це вже ми так не будемо сприймати. Ні, інновації – це не винаходи. Інновації – це може бути комбінація чогось, що вже добре відомо, більш того, що вже роблять інші, але комбінація цих складових в якийсь унікальний, досі не застосований спосіб – в нашому контексті, тобто в нашій реальній ситуації, для вирішення наших проблем на нашій території. Тому щось може бути інноваціями у нас, те, що в іншій країні інноваціями би не було, і навпаки. Це дуже важливо взагалі, це розуміння інновацій. В широкому сенсі можна сказати, що будь-яке виробництво – це інновації, тому що це комбінування якихось складових, які ми раніше таким чином не використовували. Я тут, до речі, хочу процитувати Джозефа Шумпетера, дуже відомого економіста, який в теорії економічного розвитку своїй каже, що виробляти – це комбінувати матеріали та сили, доступні нам. Виробляти або інші речі, або ті ж речі, але іншими методами. І от Клейтон Крістенсен в своїй книзі багато разів посилається на Шумпетера, тому що він, по суті, є батьком такої концепції креативної деструкції. І я поділюся з вами відео, ми на каналі колись робили розбір теорії Шумпетера. Я думаю, що це дуже для України релевантно. Тому в широкому сенсі інновації – це створення синергії, це створення емерджентності. Тобто, коли ми беремо щось розрізнене, яке може бути недосконале, некомплектне, не застосоване під вирішення наших задач, і ми створюємо якесь цілісне рішення, якусь систему, якусь модель, яка працює, і вона має ті якості, які відрізняються від якості її окремих елементів. Це називається в науці ще синтез, на противагу аналізу. Тому що таке аналіз, коли ми з вами щось розбираємо на дрібні складові, а синтез – це навпаки, коли ми об'єднуємо різні складові, компоненти, матеріали, частини для того, щоб отримати щось цілісне, щось системне. Що таке системне? Те, що має якості, відмінні від якості його елементів. Тобто, от виникає ця особлива емерджентність або синергія, коли 2 плюс 2 – це вже не 4, а 5, 6, а в гарних системах може бути і 10. Оце є економічний розвиток. Якщо це вдається зробити в економіці, то потім в підручниках пишуть про економічне диво. І якщо говорити про вимір інновацій, то інновації не тільки створюють нові продукти, вони не тільки створюють нові робочі місця. Якщо це інновації особливого типу, так як Клейтон Крістенсен називає їх market creating innovations, тобто інновації, що створюють ринки, тобто такі достатньо проривні, вони можуть бути не тільки технологічні, вони можуть бути організаційні, різного типу. Так? Так от такі інновації, вони ще дуже важливо мають роль. Вони стають фундаментом, підґрунтям, вони стають інфраструктурою для наступних інновацій і для наступних видів бізнесу. Тобто, уявіть собі, що коли американські військові завдяки державному фінансуванню винайшли інтернет, інтернет став не тільки колосальною інновацією, яка з часом була комерціалізована, він став також інфраструктурою, якою скористався Джеф Безос для того, щоб збудувати, ну, мабуть, що одну з найбільших компаній в світі, компанію Amazon. І Джеф Безос в своєму інтерв'ю про це говорить, що якщо б не було інтернету, то не було б Amazon, і я не був би найбагатшою людиною світу, тому що до мене створили цю інфраструктуру. І сьогодні Джеф Безос займається компанією так званою Blue Origin. Blue Origin – це буде комерційний транспорт космічного сполучення. Тобто він каже, я сьогодні маю достатні ресурсів розуміння, щоб
комерціалізувати це і зробити цю інновацію, яка стане інфраструктурою для сотень маленьких компаній, які не мають десятків мільярдів доларів, щоб інвестувати в інфраструктуру. Він каже, я інвестую в цю інфраструктуру. Вони прийдуть на готове і будуть розгортати свій бізнес так, як я розгортав Amazon на базі інтернету. І от це дуже важлива така роль і місія інновацій. Тобто не тільки нові продукти, не тільки нові можливості корисні для користувачів, не тільки нові робочі місця, нові інвестиції. Це все зрозуміло, да? Це все асоціюється з інноваціями. Зручність, дешевизна і так далі, і так далі. Нові можливості. А це ще і підґрунтя, фундамент для нового стрибку. І це, до речі, те, що ми зараз з вами бачимо з розвитком штучного інтелекту. Тому ми будемо обговорювати ці типи інновацій. І на ще більш високому рівні ми виходимо на вплив інновацій на культуру. Тому що вони не тільки програмують економічний розвиток, вони не тільки задають певну технологічну траєкторію, вони ще уможливлюють певний тип інституцій, певний тип стосунків людей між собою в суспільстві, певний тип міжнародних партнерств. Вони створюють нові норми. Тобто, тому що те, який бізнес існує в тій чи іншій країні чи в місті, він значною мірою впливає на те, які люди там живуть. Які вони є за характером, ментально, за рівнем інтелекту. Я не знаю, чи ви колись спостерігали, наприклад, там спілкувалися з людьми, які з підприємцями та з бізнесменами, які живуть в прикордонних територіях, де люди дуже часто заробляють якимись там напівлегальними видами бізнесу, там контрабандою і так далі. Тобто, який у них кругозір, який у них рівень мислення. Вони суперзаможні. Але наскільки з ними цікаво, так? Тобто, що вони бачать на перспективу, як вони відчувають, як вони бачать економічний розвиток, як вони будують свої плани і так далі. Тобто все це диктує той спосіб, в який розвиваються ці міста і ці країни. А є інші країни. Скандинави, наприклад, та? Я кажу не тільки в межах України, там, да? Тобто це ми по світу багато де з вами знайдемо. Беремо з вами невеличку Данію, наприклад, яка просто вимушена бути інноватором, вимушена бути підприємцем, вимушена бути виробником, і вона через певний тип інновації, економічного розвитку і бізнесу, вона підтримує певний тип культури в суспільстві. Тобто це пов'язані речі. Не тільки культура, традиція, інколи і релігія впливають на економіку, на економічну діяльність, а й навпаки. Навпаки, теж дуже серйозний є вплив. Тому от ми будемо про це говорити в Києво-Могилянській бізнес-школі. До речі, я запрошую вас, тому що це буде відкрита зустріч ввечері 29 серпня. Під відео я залишу лінк на реєстрацію. Якщо вам цікаво, приходьте, будь ласка, ми поспілкуємось з вами про це вживу. Що ще дуже важливо? Це те, що інновації, де економіка загалом, і як вид діяльності, і як наука, якщо це наука, вони дуже сильно залежать від контексту. Прям надзвичайно. Тобто це значить, що немає якогось абсолютно універсального, наприклад, там рішення, моделі чи якоїсь теорії, яка може бути застосована в будь-яких умовах. Ні. Завжди ми маємо розуміти, який тип інструменту ми застосовуємо до якого типу задач, в якому середовищі, в яких умовах. Та, і ми можемо отримати щось нове. До чого я веду? До того, що в Україні, наприклад, навіть виробництво борошна – це буде інновація. Ви мені не повірите, ви будете сміятись, ви скажете, да яка це інновація, да, борошна, де люди вже сотні тисяч років роблять борошна, як це може бути інновація? Я скажу вам як, тому що Україна експортує аграрної сировини на десятки мільярдів доларів, але при цьому борошна ми експортуємо, навіть до війни ми це робили, там менше ніж на 100 мільйонів доларів. Тобто, ви уявіть собі, тобто на мільярди-мільярди доларів експортувати зерно, експортувати кукурудзу і при цьому робити от тільки стільки в 100 разів менше борошна? Хтось каже, так у нас м'які сорти цієї там пшениці, ми не можемо робити з нею з усієї борошна і взагалі, що це за така ідея, що ми все маємо переробляти, мовляв, є країни, які експортують, наприклад, теж там сировину аграрну, там та ж Канада, та ж Сполучені Штати Америки, кажуть деякі люди. От. Але подивіться на економіку Канади та Америки. Яким чином вони залежать від експорту агросировини? Відкрию вам секрет. Ніяким.
Якщо в них пропаде цей експорт агросировини, з їх економіками рівно нічого не трапиться. Розумієте? А є інші країни, такі як Японія, як Ізраїль, які взагалі не мають ніякої сировини. Вони вимушені шукати за кордоном, де купити сировину, щоб переробити її в готовий товар і самим спожити, а потім ще продати на експорт. Це різні типи підходів. Та? Тобто, і, на жаль, Україна ще це не усвідомила. Ми ще живемо в режимі по інерції сировинного прокляття, тому що наша земля дуже плідна, і вона дає можливість нам проводити багато десятиліть хибну економічну політику, слабку економічну політику, програшну економічну політику, яка зробила нас сировинною колонією, яка поставила під загрозу наше існування. І тому я стверджую, абсолютно впевнена, що навіть виробництво борошна в Україні – це інновації. Виробництво скла в Україні – це інновації, тому що в нас є пісок, в нас є вода, і купувати, вибачте, скло за кордоном, раніше ми купували в Росії, там зараз ми в Туреччині купуємо, то це ідіотизм, це економічне самогубство, це послаблення своєї економіки. Будь-який товар, який ми можемо з вами робити з своєї сировини, з імпортованої сировини, треба робити, і це буде інноваційний підхід, тому що досі ми імпортували це за кордоном. Да? Тобто купуємо там італійські, австрійські меблі, а продаємо за кордон наш ліс-кругляк необроблений. Ну, правда? Це ж, ну, це просто комусь в голову прийти, що це норма? Не повинно. Тому що молодь треба навчати тому. Так це не має бути. Це ненормально, це неадекватно, це не сучасно. Країна має бути виробником та інноватором для того, щоб бути успішною. Це в нашому ДНК. Це має бути основою нашої стратегії. Стратегію України економічну можна сформулювати дуже коротко. Не в 144 пріоритети реформ, не в якісь там великі стоси папірів, які коштують мільйони доларів. Кількома словами. Наприклад, країна-виробник та інноватор. Це вже стратегія. І це зовсім інший підхід. Шановні друзі, я розумію, що це глибока і багатогранна тема, тому я думаю, що ми продовжимо цю розмову, якщо вона вам цікава. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про це. І запрошую вас до Києво-Могилянської бізнес-школи на нашу дискусію 29 серпня. Дякую. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую вам.